Хотів би з вами поговорити, звісно, про вибори в Сполучених Штатах і почати нашу розмову саме з ваших очікувань, можливо, інтуїтивно, можливо, аналітично. Давайте визначимо, от що саме ви очікуєте, хто, на ваш погляд, все ж таки очолить, обійме посаду президента Сполучених Штатів? Давайте скажу так, мені подобається, як ви зайшли здалеку. Я б навіть сказав, ніхто очолить, я назву, кого я хочу, хто б виграв, а кого я хочу, хто б програв. От я хочу, щоб по результату виборів до Білого Дому, які вже йдуть, насправді 70 мільйонів людей проголосувало поштою, ви знаєте про це. Я хочу, щоб виграла Україна, а от програла Росія. І для нас дуже важливо, бо ми дуже часто чіпляємося за ім'я, хто буде перший, хто буде другий, ми знаємо. Там в одного буде Волш, а в другого буде, значить, Джей Ді Венс. Але ми не знаємо держсекретарів, ми не знаємо радників з національної безпеки, ми не знаємо, хто буде міністром оборони, ми не знаємо, хто буде займатися валютою, міністром фінансів і далі, далі, далі. Насправді, будь-кого, хто виграє, може бути дуже непоганий антиросійський набір, раз. Друге, перші контакти з Путіним може бути настільки негативним, що далі воно розвернеться в дуже жорстко проукраїнську сторону. Ну і третє, ми розуміємо, що програш України на цих виборах – це буде закат Заходу. Захід завершиться як лідер. Тому ось якраз таки моя ставка, вона буде не стільки в прізвищах, скільки в командах, скільки в людях, які будуть очолювати інституції. Не тільки одна людина буде визначати все. Ви пам'ятаєте, коли Джордж Буш прилетів в Україну, Ющенко сказав, що давайте зробимо цей вступ. Команда казала йому, що, знаєте, треба подумати, треба подивитися. Але ми бачили, що частина, велика частина його самого і його команди, яка прийшла, так? Ну, от не еліт, там, яких багато хто дослуховався, а саме команди. Ну, от вони якраз рухали Україну вперед і хотіли, щоб в Україні все вийшло. Ну, от тому зараз якраз таки тримаємо пальці, щоб в нас все вийшло, щоб дійсно це були... в незалежності від того, чиє ім'я виграє на цих виборах, щоб це було якраз проукраїнське рішення, і ця людина максимально допомогла Україні. Вам сподобалось, що я так здалеку зайшов, а мені сподобалось, як ви уникли відповіді на моє запитання. Але все ж таки, давайте тоді я з іншого боку зайду. Давайте спробуємо намалювати два найреалістичніших сценарії для України, бо такими общими фразами можна, звісно, спілкуватися. Але я б хотів для наших глядачів прояснити, от чого очікувати. Це от моя мета станом на сьогоднішній ефір. Завтра ці будуть вибори, і вимальовують для наших людей, для українців, дуже багато різних сценаріїв. І та ж західна преса, і внутрішні якісь критики, хтось там когось підтримує, багато цих лякалок існує. Давайте спробуємо визначити два сценарії і визначимо, наскільки вони погані або хороші. Ну, дивіться, найгірший сценарій – це коли Трамп програє і починає хитати ситуацію і дійсно, ну, скажімо так, отримує змогу качнути вулицю. Ось це найгірший сценарій, тому що це удар по їхніх інституціях, удар по іміджу, удар по силі, ну і, скажімо, така недосказаність, яка може, ну, багато в чому коливати ситуацію. Найкращий сценарій для нас – це їх два. Виграє Камала, і Байден стримує своє слово, яке закидали в пресу, і допомагає Україні вступити в НАТО. Гарний сценарій. Другий сценарій теж на рівні цього. Виграє Трамп. Дзвонить Путіну, каже, давай домовлятися. Путін піднімає ставки. Ну, от Трамп зі своєї сторони піднімає ставки. І ми розуміємо, що ці дві людини зійтись не можуть. І Трамп розуміє, що треба підтримувати виключно Україну, щоб перетиснути Путіна, щоб Путін не був зверху і Путін не був сильніший в цій ситуації. Ось я бачу цих два сценарії як дуже реалістичних, де нашим політикам треба буде попрацювати, треба буде точно попотіти, але в будь-якому випадку це можуть бути дуже непогані ситуації, виходячи з тих обставин, в яких ми зараз знаходимося. Ну, от тому я бачу цю історію, що в нас можуть бути гарні реалістичні сценарії. Сварка Трампа з Путіним, повірте, це може бути найбільше щастя, найбільша вдача для України. Аналогічно з Харріс, ну, от вона буде розвиватися ситуація по-іншому, це різні сценарії, але вони дієві. Другий ще такий, друга така можливість, це навпаки, типу, негативний ріст. Камала приходить і забуває за нас. Трамп приходить і з Путіним легко домовляється. Такі речі теж можливі. Тоді треба буде стати в оборону, шукати гроші по всьому світу,
І тоді треба буде по-іншому трошки грати цю виборчу кампанію. Але те, що вона, скажімо так, буде тривати, ця блокада, ну, півроку, не більше. Далі ми зможемо вийти в нормальну історію, де нас будуть підтримувати, і далі ми зможемо робити все можливе, щоб якраз таки в цих виборах отримати додаткову допомогу. Тим більше демократи підуть з тим, що 50 мільярдів євро ми від G7 російського кредиту отримаємо. Цього хватить мінімум до серпня, до Дня Незалежності. Ну, а за цей час треба буде знайти додаткові ресурси. Тому навіть з негативних сценаріїв є політичні інструменти і можливості витягнути, ну, знаєте, з поганого кролика хоч якусь шкуру. Дякую за відповідь. Хотів би також підвести ось до якої теми. В телеграм-каналах зараз шириться інформація, що ЗМІ засвітили угоду, яку Росія пропонувала Україні на початку вторгнення. Ну і ця угода, ну, я так читав і думаю, ну це ж не угода, це просто капітуляція, яку потрібно підписати, ну і яку вони хочуть, щоб ми підписали. І тут хотів би з вами трошки розширити цю тему, оскільки, виходячи з минулого питання, якщо будуть якісь переговори, якщо прийде там той чи інший кандидат, фігурувати в будь-якому разі з боку Росії будуть ті пункти, які ми сьогодні побачили в тій заяві. Не знаю, наскільки все це, вся ця історія достовірна. От хотілося б почути від вас, що ви побачили в цих пунктах. І, відповідно, трошки заглядаючи на майбутнє, Росія ж знову буде всю цю, ну, коректне слово хочу підібрати, все це пропонувати знову буде нам. І тоді як? Угу. Ну, я думаю, що слово «ахінея», воно достатньо літературне, щоб ми могли вживати його в нашому поважному ефірі. Ну, от, це маніпулятивна спроба Росії, знову ж таки, це ж теж ще не все. Там є ще секретні додатки, секретні документи, які там взагалі Україну в військовому плані максимально розкривають. Ну, от, і знову ж, тут ще теж питання, а чому ми повинні були тоді погодитись на таку капітуляцію, чому ми не готувались до оборони? Так, бо росіяни що продавали в цій формулі? Вас дуже багато окуповано нами, ви пропустили удар вночі, ви були не готові, значить давайте мінятися тепер на знищення державності, на знищення багатьох моментів по обороні, ну, от, вирізати всі заводи. Ну, от, тому насправді це ж така дуже, дуже жорстка історія, що до цього привело. От. А перше, а друге, я думаю, що нам зараз треба теж розуміти, що кожен раз, коли Путін повторює, що повернення до Мінська, до речі, він, замітьте, не хоче повертатися до, він не хоче повертатися до Мінська, він хоче повертатися кожен раз до Стамбулу, розумієте? Тому, для, тому що для нього це більш вигідно, тому що це для нього якраз найкращі кондиції, в яких він був за цю війну. Це не те, що зараз він відступає. Ну, от, чи, наприклад, на своїй території, ми зараз маємо якраз таки відбиту велику частину тих територій, які були тоді захвачені. Просто зараз Росія буде нав'язувати інші сценарії, інші таємні угоди. В чому ризик будь-яких домовленостей з Росією? Таємність угод. Ось це дуже важливо розуміти, що кожен раз, коли вони пропонують щось таємно, знайте, що нас обскубують. Оце завжди є така історія, якщо щось лежить під столом, Росія завжди там обманює. Ось це треба найголовніше вважати і пам'ятати. Ну, от. Те, що питання теж таке, на що зараз це злили? Ну, в нашій пресі було, по-моєму, «Дзеркало тижня» ще в березні, квітні, травні, щось таке, типу, вони вже це публікували. Ну, от, як там скоротити наші гармати, як скоротити кількість літаків, як скоротити кількість ракет, як вирізати заводи, ну, типу, і далі, далі, далі. Ну, от, що зараз цим добувається? Ну, бо начебто катарський трек рухається дуже повільно, але спроба там по енергетиці домовитися, не бити, і ще деякі речі є. Ну, от, на що зараз це? Ну, напевно, якісь речі відбуваються. Ну, і плюс самі вибори в США. Тобто йде накал пристрастей, тобто, які зараз повинні досягти свого епогею. Ну, і завтра вже, я думаю, ближче до кінця дня по західному побережжю, ну, в нас це вже буде глибока ніч, тільки тоді потрошки почне спадати. Угу. Чи був у України такий варіант у нас усіх погодитись на ці умови, умовно зупинити війну, а потім вже відбиватися там в міжнародних судах, казати, що це під примусом, що це все не окей, але вже, ну, на той момент війна була би зупинена. Чи тут, знову ж таки, Путін би не допустив такого варіанту і знову ж використав би якось ці домовленості, аби продовжити війну? Хоча, з іншого боку, можливо, ми б вже були більш готові, тому що побачили би все це наочно.
Ну, а що, який інструмент цього суда є змусити армію в 200-300 тисяч виконати його рішення? Зникають, вони несправедливо напали, Україна може не виконувати. А росіяни, не відходячи від Києва, кажуть, ну окей, тоді ми зараз вам виконавчу службу тут влаштуємо. І починають розстрілювати, власне, те, що вони тоді робили. Розумієте, ну, найкраща війна, виграшна війна, це ту, яку не допустили. Це ту, яку ви перемогли без жодного пострілу, розумієте? І коли вона вже була доведена, це інша історія. От. А те, що Росія пропонувала, це, ну, скажімо так, це була легка капітуляція або жорстка фінляндизація, але вона не була фінальною. Після цього Путін би знову напав. Тобто ми б спочатку своїми руками вирізали всю нашу зброю, скоротили війська, зробили так, що в нас не було б жодного виробництва зброї, показали б Заходу, що ви нам не треба, ми з росіянами напряму можемо домовлятися, і нам так краще, ніж з вами. От, і після цього Путін собі там через півроку, через рік, коли захотів, по другому разу нападає. А в нас уже на той час ні зброї, ні армії, ні міжнародної підтримки. І ось тоді була б фінальна історія. Я думаю, що кейс з Чечнею всі прекрасно знають, тільки там було розтягнуто ще на 5 років, тут було б набагато швидше. От, тому сказати, що в Путіна були ідеї нас там демілітаризувати, ну це брехня. От навіть зараз виходять, зараз там кілька науковців американських вийшло, вони чітко кажуть, дивіться, Путін не хоче українських земель, він хоче всю Україну. Він хоче загребастати всю державу. Ось це його ціль. А все, що там говориться, ну, це така історія. Ну, да, говорять. Але реальна інформація зараз полягає в наступному. Реальна інформація в тому, що він хоче весь суверенітет. Він хоче Київ, він хоче всю державу. Да, якийсь обрубок на Заході він готовий там залишити, просто щоб використовувати як тригер. Та, не більше. Ну, от, але умовне там українське Косово. Да, типу. Ну, от, і його теж добивати. Але, типу, його задача – знищити державність. Тобто це війна на виживання. І чому ми дуже часто, наносячи удари в Росії, наносячи удари режиму, наносячи удари їхній цій імперськості, не тільки на нашій території, а в цілому в ситуації ми теж отримуємо велику кількість перемог, да, тактичних, зрозуміло, що поки що, але тим не менше. Тому що це йде боротьба на виживання. Знищити їхню економіку, знищити їхню армію, знищити сприйняття них в світі, зробити їх максимально токсичними, нерукопожатними. Збанкрутувати їхні компанії, збанкрутувати їхній бюджет. Оце наша задача. Ну, от, зрозуміло, що вони роблять аналогічні речі. І тут задача їх пережити, перебити, перемолоти. Ну, от, але ну, та пропозиція була. І знову ж таки, не факт, що ми були б сьогодні, якби на неї погодилися, розумієте? Ну, от, друге, ми ж не знаємо всіх деталей. І в вас, і в мене є більше, ніж то, що є в пресі, 100%, але менше, ніж то, що було на столі. Розумієте? Тому зараз сказати, що насправді було, ну, точно знаємо, що приїхав Борис Джонсон і дав поради, що ні. Mm-hmm. Будемо, значить, кидати русських. І росіянам сказали ж тоді, що да, погоджуємось. Вони почали тупцювати назад, і ми їх далі прогнали, збільшивши відстань їхнього відступу на тисячі кілометрів. От, ну, деякі тікали, що сапоги погубили, а дехто згорів тікаючи. Ну, це вже їх проблема. Так, я думаю, вже в далекому майбутньому ми дізнаємося набагато більше деталей, які все ж таки привідкриють завісу. Ну, історія каже про те, що все ж таки деякі факти так чи інакше через певний час спливають назовні. З приводу військових КНДР, цікава ваша думка, як буде розвиватися ситуація, бо поки що, умовно, за такий великий проміжок часу дуже багато інформації, дуже багато, знову ж таки, цих лякалок, хтось там каже, що засуджує, каже, що буде щось робити, але по великому рахунку історія з найманцями, вона не нова. Росія вже наймала дуже багато різних людей з різних країн, Африка, Азія. Тут теж, в принципі, не нова історія. Але медійного шуму, ну, як на мене, занадто багато. Поки що ми не бачимо 100 тисяч, чи навіть 10 тисяч військових з КНДР. Ну, дивіться, ми зараз бачимо частину росіян, які уже ведуть себе так, що з Північної Кореї вони налагодили такий місток по зброї і по людях, що вони відчувають прям домінацію. Вони, правда, що ці північнокорейці не вступили в бій. Поки що єдині бої, в які вони вступають, це місцеві жінки в Курській області, яких вони гвалтують і грабують їжу. Ну, от на полі бою із тих розвідданих, які там доходять до нас всіх,
ну, те, що вони не злагоджені, вони не супердосвідчені, вони не воювали. Ну, просто дураків набрали, типу, десь з завода, да, якогось, де вони хімію руками мішали, там китайські товари продукуючи. Ну, все, я думаю, це максимум. А зараз якраз чекаємо бойових зіткнень з нашими на Курщині, і ось тоді вже ми можемо чітко сказати. Зрозуміло, що наші війська візьмуть кілька цих морд в полон. Нормально їх допитають. Я думаю, Південна Корея вже підвезе на той час і перекладачів, і психологів, і військових прокурорів, щоб ці всі допити проходили безболісно і без різних ознак, тому що теж ж така історія. Ми ж не можемо порушити міжнародні правила. Будемо їх красиво упаковувати і передавати. Ну, от, але розвідання точно треба буде з них дістати. Ну, от, а найголовніше, що Штати зараз трошки Канадою, думаю, пореагують. Штати, можливо, трошки Європою. Ну, от, тому що вони не захочуть і поки що не хочуть. Байде такими дуже риторичними фразами. Треба відповісти, треба вдарити. Ну, конкретики нема. Щоб чимось вдарити, треба, щоб щось дали. Да? Щоб щось купити, треба щось продати, кажуть в Одесі. Так само тут. Типу, щоб чимось вдарити, треба, щоб нам щось передали. В Литросі на 700 кілометрів, на 500. Південна Корея ж теж поїхала в штаб НАТО. До цього нам кричали, дають ракети на 1200, на 700. Да? А поїхали в штаб-квартиру НАТО, вийшли, вже все. Вже такого не говорять. Ну, стид і сором. От я думаю, що зараз у нас буде історія, що деякі партнери нам дадуть. Я думаю, що такі найбільш радикальні наші союзники в Європі і в цілому на континенті будуть сприяти цьому. Ну от, але я думаю, що спроби, скажімо так, Південної Кореї будуть обмежені страхом, щоб ця війна в них самих раніше не почалася. Вони бояться бонуса, який від Путіна получить Північна Корея, тобто ракети, ядерка, там ще щось. Але й сильно ризикувати не будуть, особливо, повторюсь, після зустрічі з НАТО, вони свій страх продали їм. Вони розказали купу страшилок, лякалок, і от зараз вони будуть відсторонюватися. А нам навпаки, це треба зруйнувати, навпаки треба казати, друзі, або ви допомагаєте, ну, або типу, ми вам тоді не друзі, бо ваші не вміють воювати, але вони за півроку навчаться, а ми вас вчити не будемо. Як в сучасних умовах, з дронами, зі всім цим, типу, воювати. Бо, знаєте, для багатьох на Заході, ну це ж легко, ну що тут, летить дрон збив, там летить, всі якісь БПЛА, реп поставив. Половина з них, от навіть не задається таким базовим питанням. От в них всіх 5G. Угу. Половина військових частот – це і є 5G. От як ви будете це розділяти? Як ви будете ребами збивати на цих хвилях? Як ви будете, власне, своє запускати? От половина з них теж тестує дрони, евакуатори, літаючі. А як ти будеш вилітати, якщо ти своїми ребами будеш гасити його виліт? Що він буде падати в тебе з висоти? Типу? Ну і в них таких багато казок. Дрони, які летять супершвидко, але ставиш мінімальні реби, вони починають падати. Тому що ну, проводять тести в лабораторіях, в пустелі, десь над якимись там лісами, типу, ще десь. В бойових умовах є одна країна в світі, яка сьогодні чітко вміє цьому протистояти, більше того, атакувати і знищувати. Це Україна. Ну, от все далі, що виходить, нехай вирішують. Просто вони теж інколи, а то й дуже часто, перегинають палицю наших можливостей. Ми не повинні ризикувати стільки життями, ми повинні більше ризикувати їхньою зброєю. А вони сидять, ну, а вдруг Путін підніме ескалацію. Вже підняв. Все. Звісно. Пожежа в вашому дворі. Давайте приймати спільне рішення. Абсолютно, абсолютно так. Пане Миколо, спасибі, що долучилися. Дякую вам. Дякую вам за розмову, дякую за відповіді. Микола Давидюк, політолог, долучався до нашого ефіру.